Привіт, це топ-новини дня від 5-ї редакції. Агента ФСБ затримали у Запоріжжі. Чоловік встановив приховані веб-камери на дорогах міста, аби збирати дані про маршрути та кількість військової техніки. Таку співпрацю він запропонував російським спецслужбам сам. За виконане завдання зрадник отримав 30 тисяч гривень. Втім, очікуваних даних у ФСБ не отримали, бо СБУ вчасно виявила ворожі камери. Тепер злочинцю світить довічне ув'язнення. О 11:30 росіяни вгатили балістикою по об'єкту соціальної інфраструктури у Запорізькому районі. Приміщення зруйноване. Загалом минулої доби росіяни атакували область більше 170 разів. 16-річний хлопець та 59-річна жінка постраждали від ворожих обстрілів Новояковлівки та Оріхова. Старт опалювального сезону – привід для конфіскації майна. На тимчасово окупованій частині Запорізької області так звані посадовці з адміністрацій ходять по хатах, на яких висять борги за комуналку. Такі домівки зазвичай пустують, бо власники виїхали з окупації. Рашисти ж вважають це майном військової адміністрації і заселяють приміщення військовими. Близько 600 жителів тимчасово окупованих територій Запорізької області вважаються зниклими безвісти, заявили в ЗОВА. У тому числі є й діти, яких вивозять на Росію ніби на відпочинок у табір. Інформацію про них шукають. На Запорізькому напрямку збили пару ворожих безпілотників. Один, потрапивши у поле антидронової рушниці, здетонував при посадці. Другий приземлився майже неушкодженим і невдовзі буде працювати вже на українських військових. Ловіть порцію краси! Вихідними Запорізький ботанічний сад відзначив 65 років з дня заснування. Через війну він закритий для відвідування, але можемо милуватись квітучою красою на світлинах. Більше новин у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.